Вітаю! В ефірі програма «Шлях до Європи» та ведуча Анна Іванченко. У випуску дивіться про таке. Крок до Євросоюзу. Чи готова Україна до вступу в ЄС та чи реалізовує заплановане Радою Європи? Чого в Вірменії можна повчитися у Черкащини? Грамотними до Європи. Міжнародний день грамотності чи актуальний він нині? Представники Ради Європи знову в Україні. Приїхали подивитися, як впроваджується план дій Ради Європи на 2011-2014 роки. Після тематичної конференції залишилися задоволеними, адже більшість програм вже реалізовуються. Детальніше у рубриці «Офіційно». Загалом же план дій передбачає впровадження в Україні 51 проєкту у сфері захисту прав людини. Президент Віктор Янукович запевнив, Україна активно працює над виконанням зобов'язань перед Радою Європи. У вересні 2011-го Україна отримала трирічний план дій від Ради Європи. Він має наблизити життя українців до європейських стандартів після низки реформ у законодавстві та державних інституціях. На все Європа дає Україні 22 мільйони євро. Минув рік, європейці знову в українській столиці, аби перевірити, чи кошти витрачають за призначенням. За словами генсека Турбьорна Ягланда, майже усі рекомендації виконано. Наприклад, за підтримки євроспільноти було ухвалено новий кримінально-процесуальний кодекс та розпочато конституційну реформу. Втім, в Україні ще є над чим працювати. За рекомендацією Ради Європи, змін може зазнати кримінальний кодекс. Саме завдяки нашій співпраці державні органи розробили новий кримінально-процесуальний кодекс, який великою мірою ґрунтувався на рекомендаціях, розроблених експертами Ради Європи. Все це має відбуватися між українськими органами влади та експертами, яких ми маємо в Страсбурзі, для того, щоб бути впевненими, що все, що розглядається, відповідає європейським стандартам. Підтягти до європейських стандартів українські реалії фахівці мають до 2014 року. Проекти зосереджені на реформі судової системи, боротьбі з корупцією і відмиванням грошей, свободі висловлювання думок, місцевій демократії, вільних і справедливих виборах. Міністр закордонних справ Костянтин Грищенко запевняє, робота у цьому напрямку триває, а від впровадження реформ передусім виграють українці. Ми розраховуємо на те, що разом ми зможемо просувати демократичні цінності і реформи в Україні, що відповідає інтересам українського народу і є основним змістом плану реформ президента нашої держави. Насамперед, це стосується реформи пенітенціарної служби, зміцнення місцевого самоврядування, а також впровадження судової реформи та внесення змін до Конституції. На активізацію співпраці з Радою Європи сподівається президент Віктор Янукович. Цей рік і минулий рік вони були досить насиченими виконанням реформ, спрямованих на зміцнення демократичних інститутів. Я сподіваюся, що підсумки сьогоднішньої конференції, присвяченій реалізації плану дій Ради Європи, дозволяють ще далі ще активніше використовувати потенціал цієї авторитетної міжнародної організації в підтримці реформ в Україні. Генсек Ради Європи натомість позитивно оцінив роботу нашої держави з виконання плану дій Ради Європи для України, назвавши при цьому сам документ амбіційним. У ході зустрічі з заступником голови Кабінету міністрів Туркменістану прем'єр-міністр України Микола Азаров зазначив, що незважаючи на те, що Україна має безвізовий режим, збільшений 40 країнами, Туркменістаном досі встановлено візовий режим. Звісно, якщо вспоминати, скажімо, 2000-ні роки, там у нас співпраця вилівалася в реальні поставки газу, в розвідку місторождень, і воно мало тоді, так сказати, будемо говорити, насиченість. От, зараз мы только восстанавливаем то, что было утрачено, и надеюсь на, так сказать, то, что мы восстановим и будем развивать. Присутній на зустрічі міністр економічного розвитку і торгівлі Петро Порошенко зазначив, що візовий режим ускладнює участь українських компаній у тендерах, що проводяться в Туркменістані, через те, що українські бізнесмени не встигають отримати візу для участі в них. На думку Порошенка, активізації торгівельно-економічних відносин сприятиме також створення нових торгових домів – туркменських в Україні та українських в Туркменістані, до відкриття яких економічним відділам посольств буде доручено поліпшити організацію участі українських підприємств у тендерах, які проходять у Туркменістані. У свою чергу віце-прем'єр-міністр Туркменістану відзначив, що за останні роки торгівельно-економічний оборот між двома державами збільшився 3 рази, а також запропонував українським компаніям взяти участь у тендері на розробку нового родовища газу. Сьогодні українські компанії
работают, вот вы отметили, как и мост строят, и туннели, и большие поставки идут различных оборудований. Это, ну, в целом, если взять, это больше миллиарда доларов. Азаров підкреслив, що Україна зацікавлена у відновленні співпраці з Туркменістаном у паливно-енергетичному комплексі, висловивши сподівання, що обидві країни зможуть відновити і розвивати двосторонні взаємини на більш якісному рівні. До Черкащини прибула делегація з Вірменії. Закордонні гості зустрілися з представниками обласної влади та координаторами проєкту «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду нашої області», щоб вивчити досвід реалізації проєкту в Україні. Детальніше в рубриці «Актуально». Проєкт ЄС-ПРООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду» діє на Черкащині вже 5 рік і полягає у тому, що сільські та міські громади разом з владою та з міжнародною допомогою піднімають села. Зокрема, за час роботи програми відремонтували фельдшерсько-акушерські пункти, водогони, замінили батареї, вікна та утеплили стіни у школах і у дитсадках. Такі досягнення реалізувалися нелегко, говорить Василь Касян, адже громади спочатку не вірили, що хтось візьметься їм допомагати. Перша проблема, яка була однозначно сразу, это переломить позицию наших сельских обществ, ну, я имею в виду конкретно населенных пунктов, которые должны осознать, что они тоже могут влиять на решение каких-то определенных конкретных социальных важных объектов, это или реконструкция, или строительство. Ілі це, скажем, друга форма роботи. Нині в області стартував другий етап проекту. У ньому беруть участь 13 районів. 9 з них запропонували 37 проектів з відновлення комунальної інфраструктури на загальну суму майже 6 мільйонів гривень. Анна Бабкова, координатор проекту Черкаської області, говорить: 100% результат від проекту є, якщо громада працює згуртовано і цілеспрямовано. Саме така робота громади є прикладом для вірменської делегації. У них на батьківщині все простіше. Методология у нас такая, что проект осуществляется прямо с программы развития ООН, а не общиной. И нам очень интересен опыт Украины, где община уже собирается, община уже вкладывает свои деньги и осуществляет проект. Протягом 5 днів міжнародні гості вивчали досвід України стосовно роботи проекту, відвідували громади, де вже реалізовано певні проекти. Вони були дуже цим вражені і до останнього вони не могли повірити, що дійсно можна, що громада готова збирати і вкладати кошти, що вона готова слідкувати за провадженням подібних проєктів у своїх громадах, що і бізнес готовий надавати кошти, і в деяких випадках це досить немаленькі суми коштів для покращення соціально-економічного становища в селах. Відвідавши місцеві громади Черкащини, делегація відправилася до Кіровограда. Президент чи президент? Гарно виглядати чи мати гарний вигляд? Такі мовні помилки найчастіше можна почути з вуст містян. Лінгвісти кажуть, безграмотність – ахіллесова п'ята більшості людей. Щоб цьому якось зарадити, Організація Об'єднаних Націй запровадили Міжнародний день грамотності. Цього дня проводять різні конференції та нагороджують видатних педагогів. Детальніше про актуальність цього дня нині дізнаємося з рубрики «Соціум». Як правильно, мати гарний вигляд чи гарно виглядати? Гарно виглядати. Маю гарний вигляд. Президент чи президент? Президент. Я думаю, що пре чи при. Не знаю. Чи це правильно президент чи президент? Пре. Президент вроді. Ні, президент. Ви берете участь чи приймаєте участь у змаганні? В яких? Будь-яких. Ви берете участь чи приймаєте? Ні, вже не беру. Ви берете участь. З 20 опитаних більше половини дали правильні відповіді на тест з мови. Втім, це ще не показник, каже лінгвіст Валерія Ігнатова. Вона одна із ініціаторів акції грамотності «Навіщо мові бур'яни?». Каже, що в Черкасах мовна проблема існує. Аби покращити ситуацію, дівчина разом з однодумцями розклеювала у транспорті таблички з правильним написанням найчастіше уживаних в українській мові висловлювань. Ми побачили проблему в тому, що одні розмовляють російською мовою, інші – українською, і немає якоїсь єдності. Тому ми хотіли донести черкащанам, що все ж таки краще розмовляти українською мовою і правильною українською мовою. Найбільше помилок роблять представники старшого покоління, кажуть лінгвісти. Молодь же намагається говорити правильно. Це констатує і Тетяна Симоненко. Вона не перший рік працює зі студентами. Професор зауважує, нове покоління хоче бути грамотним.
Ми сьогодні констатуємо певні помилки не тільки на рівні орфографії, але й на рівні стилістики, на рівні граматики. Ми помічаємо тенденцію щодо усунення цих помилок. Те, що ми помічаємо тенденцію, що діти хочуть долати ці труднощі, я вважаю, що це оптимістичні прогнози. За даними експертів, нині майже 4 мільярди жителів нашої планети вміють читати і писати. Освічених людей із кожним роком стає все більше і більше, але боротьба з неуцтвом залишається надзвичайно складною та масштабною проблемою. Сьогодні ми можемо говорити про те, що кількість населення планети вже досягла більш ніж 7-мільярдного, так, більш ніж 7-мільярдної чисельності, але водночас констатуємо, що близько 100 тисяч людей ще перебувають поза межами письменності. Це, звичайно, ті люди, які проживають на території азійських країн, частина в Індії, частина у країнах Близького Сходу. Задля того, щоб зменшити цей показник, ООН реалізовує різні програми, участь у яких бере і наша країна. В Україні працює програма, знову ж таки, за ініціативою Організації Об'єднаних Націй. Це рівний доступ до якісної освіти кожної людини, кожного українця. І, звичайно, що в межах цієї програми було реалізовано дуже багато завдань. Це і видання різних підручників, це і перепідготовка кадрів, це і комплектація шкіл саме новими інформаційними ресурсами, тобто комп'ютерними класами. Заговори, щоб я тебе побачив. Аби покращити свою грамотність, фахівці радять побільше читати, розширювати свій кругозір та працювати над собою, а ще пам'ятати слова класика. Не бійтесь. Заглядати. Словник. Із 10 вересня на Кіпр можна їздити з електронною візою. Рішення про нову спрощену систему віз для українських громадян було прийнято кіпрською стороною. Про це нещодавно заявив міністр закордонних справ України Костянтин Грищенко. Він також підкреслив, що для України це особливо важливо, оскільки Кіпр – перша країна-члена Євросоюзу, яка надала українцям можливість мандрувати з електронними візами. Нагадаємо, на сьогоднішній день аналогічний режим в Україні діє з Мексикою та Австралією. Питання введення безвізового режиму з країнами-членами Євросоюзу вкрай важливе як безпосередньо для самих громадян, так і для євроінтеграції нашої країни в цілому. Однак, на жаль, для скасування віз з країнами Шенгенської зони Україна досі не виконала одних із основних пунктів плану дій за впровадження біометричних документів, що гальмує жаданий усім процес. Ще одна європейська країна зробила крок до співпраці з нашою державою. Польща та Україна скасували оплату за видачу національної польської візи. Це дозволить українським громадянам зекономити майже 4 мільйони євро на рік. З вами була програма «Шлях до Європи». Будуємо шлях до Європи разом. Побачимося за тиждень.